Щорічну акцію «Майбутнє лісу у твоїх руках» провели працівники обласної державної адміністрації та обласної ради. На території Скалецького лісництва в урочищі імені Зіновія Добеньки спільно з лісівниками посадили близько 5 тисяч саджанців дуби звичайно. Про це у нашому сюжеті. В урочищі імені Зіновія Добеньки Скалецького лісництва вирізали частину лісу через те, що там багато хворих дерев, у яких просто підгниває коріння і дерева самі падають. В основному це ясени, тому лісівники були змушені частково очистити ліс. От ми їхали дорогою через ліс і бачили, що дерева, як то кажуть, з корнем, просто вони вивалені є, і немало дерев є, досить багато є. Заходи по їхньому, як то кажуть, прибиранню, вони вже розробляються, підприємство лісгоспа. Але хотів би сказати, чому причина того є, це є хвороба дерев. Це практично хвороба дерев породи ясеня. Вона десь розпочалася, скажімо, раніше і розпочалася в сусідній державі, це в Польщі, і практично поступово прийшла до нас. Науковці над тим працюють. Розробляють методи для того, щоб лікувати, але поки що це лікування не піддається. Тому на великій ділянці лісу самі опеньки. Дерева вирізали і натомість треба було посадити нові. Допомогти зголосилися працівники обласної адміністрації та облради. Сьогодні садимо дуби. Цього року це, звичайно, перша у нас толока така. Були, звичайно, весь час в облдержадміністрації звичаї. Виїжджаємо на благоустрій території в різні райони. Допомагаємо очистити, придбати довкілля, посадити саджанці, дерева, щоб Тернопільська область була гарна. Технології так я особи не знаю, не думаю, що дуже щось таке важке, а я думаю, що з душою і з гарним настроєм, думаю, все буде добре і прийметься всі наші саджанці. Засадили навіть не гектар, як планували, а майже 3 гектара. А це вся площа, на якій вирізали дерева. Садили дуб звичайний, оскільки ця порода цінна і добре приживається. В посадці лісу взяли участь і керівники краю. Перед посадкою усі прослухали інструкцію, як садити дерева, а потім навіть провели нам майстер-клас. Це ямка. Корінь має зайти на глибину корінь. Але не загинатися. Але не загинатися. Має бути рівно. Потім прикопуємо. Прикопуємо. Підтягуємо саджанець трошки догори. І щоб не було повітряної подушки, втрамбовуємо. І дасть Бог, буде тут дубок. Загалом цьогоріч лісівники планують засадити в області 586 гектарів на суцільних зрубах. Там ростиме молодий ліс. А дорогою до Підволочиська узбіччя очищають працівники Підволочиської районної державної адміністрації. Також проводять толоку.